голод, і буквально ці хвилини російські війська продовжують обстрілювати українські сили. І кажуть, хлопці, це не перший раз, таке постійно. Виходимо? Да. Танчик работает. Танчик? Да, да. Часто таки? Ну, частенько. Бывает очень часто, бывает ну, как через раз так, бывают тихие дни. Но в основном так работает часто. Ну. Бывает и ну, идры, и инши. Инши это что? Ну, уже саушки, то есть такое, да, покрупнее калибр. А штурмовые дии бывают? На этом направлении маловато. А трошки далі, то там відбуваються штурмові дії, можна сказати, кожен день і по декілька разів ну, на день. Дуже багато скупчення їхніх сил і дуже багато скупчення їхньої техніки. Ну, у нас тільки нету стволів, як можна сказати. Ну, і дуже багато летить цих снарядів у нас. Ну, по різним напрямкам, по різним позиціям. Ну, у них набагато... Більша численность. Ну, сили превосходять нас, но мы держимся. Много чего. Не, ну мы знаем тільки по кольорах. Ми зараз на передових позиціях Збройних сил України. І якраз поки ми приїхали, роботу розпочав російський танк, який намагається вцілити по Збройним силам України, але тут, перебуваючи на місці, я розумію, що у військових чистий спокій, а значить російський танк не попаде. От так от. По позиціях Збройних сил України ведуть вогонь. Плотненько. Коли на штурм йдуть, глушать радіяки, глушать сеть, ну ніяк не зв'яжешся ні зі штабом, ні з ким. Починається одразу зі зв'язі, потім танк, а потім і вони вже починають лізти. Ще таке питання, як в таких умовах витримуєте? Це земля, болото? Ну, я доброволець, я пішов для цього. Більш нічого не скажу, я за свою державу. Попали чи землю? Thank you.